які взагалі бувають види кави, чим вони відрізняються зі смаком і як взагалі у всьому цьому не заплутатись. У світі є десятків видів кави, але у неї дуже великі зерна і специфічний профіль смаку. Чим вид відрізняється від сорту? Це вже рівень спешалті, за яким полюють обсмажчики. Тепер трохи про робусту. Зараз індустрія поступово починає приділяти увагу якісній робусті, як наука намагається зберегти каву в умовах зміни клімату. Усім привіт! Сьогодні розберемося в темі, у якій плутаються навіть люди з індустрії. Види та сорти кави. Ти напевно чув арабіка, робуста, хто ще згадає ліберіку або ексцельсу, і на цьому зазвичай усе. Але за цими словами ховається величезний світ. У цьому відео я поясню простою мовою, які взагалі бувають види кави, чим вони відрізняються зі смаком і вирощуванням, що таке сорти всередині цих видів, які є відомі та рідкісні різновиди, і як взагалі у всьому цьому не заплутатись. Почнемо з головного. З видів кави. Вид – це біологічна категорія, по суті, сімейство рослини. У світі є десятків видів кави, але комерційно використовується лише 4. Перший і найголовніший – це арабіка. Це приблизно 60-70% усієї кави у світі. Вона росте на висоті, любить м'який клімат, більш вимоглива до умов і хвороб. Зате в чашці дає складний і цікавий смак. Кислотність, солодкість, фрукти, ягоди, квіти та шоколад. Усе, за що цінують спешалті каву. Саме арабіка – це майже все, що ти п'єш у хороших кав'ярнях. Другий вид – робуста. Вона простіша у вирощуванні, росте нижче, стійка до хвороб і дає більший врожай. У ній майже вдвічі більше кофеїну, ніж в арабіці. Смак більш прямолінійний. Гіркота, щільність та щось горіхове. Її часто використовують в еспресо-сумішах, щоб додати тіло та крема. Але важливо розуміти, робуста не завжди погана кава. Зараз з'являється напрям Fine Robusta. Це якісна робуста з більш чистим і навіть цікавим смаком. Третій вид – ліберіка. Це вже рідкість. У неї дуже великі зерна і специфічний профіль смаку. Часто описують як древесний, димний, іноді навіть із тваринними нотами. Її вирощують переважно в Південно-Східній Азії, особливо на Філіппінах і Малайзії. Вона росте на низьких висотах, але це дуже великі дерева, які складно обробляти та збирати. Четвертий – це ексцельса. Її довго вважали окремим видом, але зараз частіше відносять до різновиду ліберіки. У чашці вона дає яскравішу кислотність і фруктові ноти. Часто використовується в блендах, щоб підняти смак. Тепер важливий момент. Чим вид відрізняється від сорту? Вид – це база, генетика, а сорт – це вже конкретний різновид усередині виду з певними характеристиками. Тобто арабіка – це вид, а ось бурбон або гейша – це вже сорти арабіки. І от тут починається найцікавіше, тому що смак кави сильно залежить від самого сорту. Якщо говорити про арабіку, є так звані базові історичні сорти. Наприклад, тіпіка – один із найстаріших сортів, від якого походить багато інших. Він дає чистий, збалансований смак, але має невисоку врожайність. Бурбон – ще один фундаментальний сорт, більш солодкий і комплексний, часто з карамеллю або фруктами. Ці два сорти як предки величезної кількості сучасних різновидів. Далі йдуть селекції або мутації. Наприклад, катура – компактна рослина, зручна для фермерів із яскравою кислотністю. Катоа – гібрид, який добре переносить вітер, дає стабільний врожай. Мундуново – бразильський гібрид із класично шоколадно-горіховим профілем. SL28 та SL34 – це кенійські сорти, відомі своєю яскравою кислотністю, нотами чорної смородини та цитрусів. Це вже рівень спешалті, за яким полюють обсмажчики. Є й більш гучні сорти. Наприклад, гейша – легенда кавового світу. Вона прославилася в Панамі і відома своїми ароматами жасміну, бергамоту, чаю, тропічних фруктів. Це одна із найдорожчих кав у світі. Або, наприклад, пакамара – гібрид із дуже великим зерном і складним смаком. Маргоджип – також із величезними зернами, але менш стабільний за смаком. Тепер трохи про робусту.
Там менше маркетингових сортів, але є різні лінії та клони. Наприклад, канілон у Бразилії. І зараз індустрія поступово починає приділяти увагу якісній робусті, а не лише використовувати її як дешевий компонент. Окремий пласт – це гібриди. Це коли сорти або навіть види скрещують, щоб отримати стійкість до хвороб і клімату. Наприклад, Катімор. Гібрид арабіки з Тімор гібрид стійкий до іржі. Саме Тімор гібрид – це рідкісний випадок, коли арабіка і робуста схрестилися в природі. Є такі сорти, як Сарчімор, Руїру 11, Батіан. Усе це приклад того, як наука намагається зберегти каву в умовах зміни клімату. Тепер про рідкісні та незвичайні сорти. Судан Руме. Рідкісний ефіопський сорт із дикою генетикою та дуже складним смаком. Лауріна зі зниженим вмістом кофеїну і м'яким профілем. Пінк Бурбон – цікавий сорт із рожевими ягодами та яскравою солодкістю. І навіть такі речі, як Eugenioides – один із предків арабіки, який зараз повертається в індустрію завдяки своєму солодкому і майже безгіркому смаку. І ось тепер найголовніше, коли ти бачиш на пачці просто 100% арабіка, це майже ні про що не говорить. Це як сказати фрукт, але не уточнювати, яблуко це чи манго. Тому смак формується з комбінації вид, сорт, регіон, висота, обробка і обсмаження. Але розуміння сортів – це вже рівень, який дозволяє тобі свідомо обирати каву. Тому підсумуємо. Є кілька основних видів кави. Арабіка, робуста, ліберіка та ексцельса. Усередині них існують десятки і сотні сортів, від класичних тіпіка і бурбон до сучасних гібридів. Є рідкісні і дорогі різновиди, є масові і стійкі. І все це різноманіття потрібно для того, щоб у твоїй чашці був різний смак. Від простого і гіркого до складного і фруктового. Якщо хочеш краще розбиратися в каві і не губитися перед полицею, почни звертати увагу не лише на арабіку, а й на сорт. Це реально змінює сприйняття. Тому дякую тобі за перегляд і якщо було корисно, став лайк та підписуйся на канал.